Цього четверга розпочався новий навчальний рік для студентів та учнів Миколаївщини. В першу чергу це свято школярів. Хтось виходить на фінішну пряму у випускному класі, хтось лише починає шлях до країни знань. Головне, щоб на цьому шляху їх супроводжували небайдужі та професійні педагоги. У Миколаївській школі номер 51 свято було особливим. Рівно 40 років минуло відтоді, як заклад прийняв перших учнів. Пройшли роки, змінювалися адміністрації школ, вчителі, учнівські колективи, але залишився переможний дух цієї школи. Тож, шановні діти, я вам бажаю, щоб цей навчальний рік для вас був переможний. Переможний в шкільному житті, в олімпіадах предметних, переможний в творчості, переможний на спортивних майданчиках. Ця школа стала рідною для тисяч миколаївців. Серед них багато відомих та успішних. Це дуже чудова школа. Діти, вам дуже повезло. Я хочу вас всіх привітати, побажати щастя, побажати здоров'я, побажати натхнення. Першачкам бажаю і їх вчителям здружитися, отримувати задоволення один від одного, адже від першого вчителя дуже-дуже багато залежить, як дитина потім піде по життю, наскільки буде її обізнаність, наскільки перший вчитель пробуде в дитині жагу до знань. Але я знаю, що тут це відбудеться обов'язково. Надія Іванова також передала колективу школи вітання від голови обласної ради Вікторії Москаленко та вручила директору закладу подяку Миколаївської облради. А учні, навіть ті, для кого цей день став першим навчальним, довели, що мають неабиякі творчі здібності. Ми старанно і сумлінно будемо вчитись на 12, а якщо по старовіку, будемо класом скайкуватись. Обіцяємо вам у школі навчатися щодня, м'ячу шибку може футболити кожен хлопчина. Оберемо депутата і дамо йому наказ, щоб перерв було багато, а урок на тиждень раз. Федір Бондар, Павло Ткаченко, крапки над «і». Друга гімназія була заснована у 40-х роках 19 століття як трикласне жіноче училище. За більш ніж півтора століття сформувались два потужних умовно окремих навчальних заклади. Миколаївська спеціалізована школа першого ступеню номер 59 з поглибленим вивченням іноземної мови з першого класу і Миколаївська гімназія номер 2. 1 вересня на День знань привітати дітей прийшли батьки та близькі, колишні випускники. Почесними гостями одного з найстаріших навчальних закладів міста були депутати та меценати. У цей святковий день усіх переповнювали позитивні емоції. Ми дуже щасливі сьогодні, батьки, тому що наші діти пішли до першого класу. Ми вітаємо всіх діток з початком навчального року. Ми дуже щасливі, що у нас найкраща вчителька. У нас найкраща школа, і ми бажаємо нашим дітям щастя, головне здоров'я, наснаги, гарного настрою і щасливої дороги. Гімназія посіла друге місце у всеукраїнському конкурсі рейтингу загальноосвітних навчальних закладів «Школа джерело талантів» і виборола цю перемогу серед 153 учасників. Багата вона і на добрі традиції. Першачків вітають всі класи, дарують їм пам'ятні подарунки. На урочистій лінійці вітали грамотами та подяками учнів і педагогічний колектив. Святкові номери для запрошених готували самі школяри. Звичайно, в цей день найбільше хвилювалися наймолодші учні та їх батьки. Однак попереду цікава та насичена подорож у країну знань з надійними та мудрими наставниками. Любі першокласники, дорога знань, на яку ви стали вперше, цікава і по-справжньому нескінченна. Та нема чого хвилюватися, бо поруч з вами завжди будуть мудрі вчителі і люблячі тата і мами, які навчать вас шанувати традиції школи, любити рідну землю і цінувати родинне тепло. Усім, хто прийшов сьогодні до школи, я бажаю, щоб цей навчальний рік приніс лише приємні враження. Нарешті відбувся довгоочікуваний момент. Пролунав святковий перший дзвоник. Навчальний рік розпочато. За традицією першачків за парти повели старшокласники.
Нових членів великої шкільної родини годують кашею, яку вони дружно з'їдають в класі і стають однокашниками. Якщо ви доїсте кашу до дна, то станете як справжні козаки. Хто? Однокашники. А тепер хором. Однокашники. Смачного вам, мої любі, стаємо однією родиною, однокашниками. До речі, чимала частка учнів початкової школи продовжують навчання в гімназії, адже шлях до знань – це дорога довжиною у життя. Денис Костенко, Олександр Попов, крапки над «і».